Добрий вечір. На Суспільному тема дня. Для вас працює ведуча Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. На пленарному засіданні 29-ї сесії Хмельницької обласної ради 20 грудня депутати серед інших питань розглядали і питання припинення шляхом ліквідації трьох закладів. Це обласний дитячий спеціалізований санаторій «Світанок», Кам'янець-Подільський обласний дитячий спеціалізований санаторій та Великожванчицький обласний дитячий пульмонологічний санаторій. У селі Маліївці Дунаєвецького району побувала наша колега Неля Шпулак. Туристичне село Маліївці на Дунаєвеччині – старовинний маєток графа Орловського. Саме тут з 1945 року функціонував дитячий санаторій, у якому лікувалися та оздоровлювалися діти із ризиком захворювання на туберкульоз. Уже з наступного року санаторій «Світанок» може припинити своє існування, каже головний лікар санаторію Світлана Ковальчук. Питання вирішувалося департаментом, були різні варіанти. Один варіант – це приєднати санаторії до дитячої обласної лікарні. Другий варіант – об'єднати всі санаторії в один заклад, зробити відділеннями. Третій варіант – обласний тубдиспансер думав приєднати нас як відділення. Ну і в результаті ситуація така, що, напевно, заклади будуть передані на територіально до об'єднаних територіальних громад. На функціонування санаторію «Світанок», за словами Світлани Ковальчук, цього року було виділено понад 8 мільйонів гривень, 75% з яких склала медична субвенція з державного бюджету. Таких грошей у Дунаєвецькій селищній ОТГ, до якої входять Маліївці, немає. Зберегти санаторій можна, вважає завідуюча педагогічною частиною санаторію «Світанок» Лариса Похила. Ми ж не кажемо, що це саме був санаторій. Можна ж змінити назву, зробити якийсь реабілітаційний центр. Ну це ж не в назві справа. Просто, щоб залишилися ті діти, які потребують цього оздоровлення і догляду, і відповідно люди мали роботу. З'ясовувати, якою може бути перспектива у санаторіїв, ми будемо сьогодні із заступницею голови Хмельницької обласної державної адміністрації Світланою Павлишиною. Вітаю вас, пані Світлано. Доброго вечора. Нагадаю, ми працюємо для вас наживо, тому ви можете ставити запитання телефоном, який ви бачите на екрані, а також дивитися трансляцію теми дня на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook. Пані Світлано, як ми почули у сюжеті, санаторій «Світанок» існує з 1945 року. У повоєнні часи знайшлися кошти, щоб відкрити і утримувати, а наразі виникла необхідність, напевно, вже закривати, коштів не вистачає. Чому так сталося? Дякую за запитання і за підняту тему, тому що якраз є гарна нагода десь поговорити і, можливо, деякі речі пояснити, так, нашим глядачам, нашим громадянам. Дійсно, така фраза дуже часто звучить, що ще з повоєнних років коштів вистачало, а що ж зараз, 21 століття, якби, чому ж така ситуація дивна? Давайте поговоримо про те, звідки фінансуються наші санаторії. З 1 січня 2018 року запрацював закон про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення. Тобто саме з цим законом розпочалася медична реформа. Реформовано першу ланку, первинну ланку, як ми її називаємо в медицині. І настав час, уже ми всі знаємо про те, що з 1 квітня 2020 року має торкнутися реформа і наших закладів вторинки і третинки. І фінансуватися заклади будуть уже не так, як сьогодні, тобто не медична субвенція буде працювати, наприклад, на зарплату, на обслуговування, на функціонування наших закладів медичних, зокрема санаторію, про які йдеться сьогодні, а їх мала би фінансувати Національна служба здоров'я. Але Національна служба здоров'я навіть не прописала, тобто немає в переліку послуг саме санаторів.
амбулаторних послуг взагалі. Тобто Національна служба здоров'я таких послуг оплачувати не буде. Тому от і стало питання, значить, або ці заклади, 4 санаторії, вони лягають на плечі обласного бюджету або громади, тому що державного фінансування не буде. Звичайно, це дуже серйозний виклик. Ніхто не каже, що це якесь просте питання. Абсолютно ні. Зрозуміло, це питання потрібно і обдумати, і вирішити, і різні шляхи, як уже сказала головний лікар цього санаторію, пані Світлана, треба вирішувати. Переб'ю вас. Скажіть, а от якби один з тих варіантів, про які говорила Світлана Ковальчук, приєднати, об'єднати, мав би місце реалізований цей варіант, можливо, легше було, простіше зберегти санаторії? Давайте так будемо говорити. Національна служба здоров'я буде оплачувати послугу. Не ліжкомісце, не палати, не будинки, не площі, не квадратні метри, а саме послугу. Тоді якщо дивіться. Правильно зрозуміла, то не медична послуга там чи як? Ні-ні. Саме медичну послугу. Так. І якщо приєднуємо санаторій, допустимо, до обласної лікарні. Чи чесно це до лікаря обласної лікарні, який заробить, принесе кошти в свій заклад, але треба буде ці кошти поділити на всіх, там, ну, бо ж є ще, наприклад, і середній медичний персонал, і молодший персонал в обласній лікарні, а тут ще треба буде на філію, на тих, що приєдналися, тому що Національна служба здоров'я їм нічого не буде оплачувати. Тобто, де ж вистачить сили в наших лікарів, які будуть реальні надавати медичні послуги для того, щоб обійняти всіх, для того, щоб оплатити всім заробітну плату. І зрозуміло, це просто розчиниться і ляже тоді не тільки санаторій, вибачте за такий термін, тому саме а лікарня. Так, так, от так. Вийшло. Згадаємо те, що було у червні цього року, пройшло засідання обласної координаційної ради з питань протидії туберкульозу та інфекції СНІДу, і ви є головою цієї ради. У своєму виступі ви повідомили, що рівень захворюваності на туберкульоз у світі знижується, і ця тенденція спостерігається і в нашій області. Однак, враховуючи військовий конфлікт на сході країни, Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України попереджає, верніше, навіть прогнозує про погіршення епідситуації з туберкульозу. Це інформація з сайту обласної адміністрації. Як з цим? Це закриття санаторів не погіршить ситуацію? Відверто кажучи, ні. От чесно, ні. Чому? Тому що сьогодні все-таки йде розвиток і фармакології, і медицини, різних методик, протоколи інші, вже лікування хвороб, в тому числі і туберкульозу. І, можливо, хтось знає, можливо, хтось не знає, але лікування якби таких закритих форм туберкульозу, воно вже навіть передано із вторинки, тобто з лікарень, на рівень сімейного лікаря. На первинний рівень. Первинний рівень, абсолютно, дякую. І саме ми розуміємо, що лікар сімейний вже просто зобов'язаний буде прослідкувати, чи вчасно прийняв там таблетовані ліки хворий. І ну, сьогодні вже, чесно кажучи, зрозумійте, у нас, наприклад, в світанку 60 дітей, у нас в Великожванецькому 70 дітей. У нас немає такої кількості дітей, які б там ризик були захворюваності туберкульозу. Однозначно, такої небезпеки немає і витребуваності немає. І ці санаторії, ті, які функціонують зараз, поки що функціонують, вони забезпечують потребу в оздоровленні дітей, які перебувають у зоні ризику. Давайте будемо теж відвертими, так? Раз у нас вже відверта, розмова. Чесна розмова, будемо відвертими. Як правило, у цих санаторіях у нас лікуються дітки, які оздоровлюються, санаторне лікування проходять ті дітки, які перебувають в таких складних життєвих обставинах. Або це діти із наших інтернатів.
які теж, до речі, перебувають на обласному бюджеті. Тобто, розумієте, коли ми з інтернату взяли дітей, розмістили їх в санаторії, то ми утримуємо колектив і в інтернаті, і в санаторії. І якщо це ще за кошти медичної субвенції, так. А якщо це ляже на плечі обласного бюджету, це буде серйозним викликом. А яка частка таких дітей, які потрапляють в санаторії із закладів таких? Це переважна більшість. Переважна більшість. Так, якби це все добре, вони міняють оточення, вони приїжджають, ми бачимо, що це прекрасна територія, що це панський маєток. Дуже красиво. Реально красива територія. І, звичайно, це добре, але ми ж якби десь планували, і департамент виніс охорони здоров'я пропозицію, щоб ми залишили Дністер. Це теж неймовірна територія, ми знаємо, що таке Староушиця. Тобто не йде мова про ліквідацію всіх, але нам достатньо буде Дністра, 100 чоловік, потужність цього санаторію для того, щоб забезпечити санаторно-курортне лікування. Якщо врешті-решт закриють ці санаторії. Звичайно. У нас є коментар мами, діти якої оздоровлювалися у санаторії Світанок. Крім того, ми поговорили з лікарями-спеціалістами про кількість дітей, які хворіють чи перебувають у зоні ризику. Давайте послухаємо, що вони нам розповіли. У Світанку двічі оздоровлювалися діти Валентини Ніколусь з Нової Ушиці. Вони не перші рази, вони як були перші раз, вони дійсно вийшли від оздоровлені, дитинник покращився. Це дуже потрібний цей санаторій. Не всім батькам по карману. Якісь такі дорогі санаторії, дорогі такі, що це. У нас же більшості людей таких, що не в змозі дозволити щось своїм дітям десь оздоровитися нормально, віддихнути. Туберкульоз вражає дітей з послабленим імунітетом, розповідає лікар-фтизіатр санаторію Світанок Леонід Юнь. В нашому санаторії діти отримують специфічне лікування проти туберкульозу. Це називається хіміопрофілактика. Це діти з тубконтактів, які перебували в контакті з хворими на туберкульоз, діти, в яких виявлена за допомогою туберкулінної діагностики реакція МАНТУ позитивна, з гіперергіями, діти інфіковані туберкульозом. Якщо вже подивитися на те, що наших цих ліжок не буде в області, то я навіть не знаю, хто буде цими дітьми піклуватися. У Хмельницькій області зареєстровано майже 3 тисячі дітей, які знаходяться у групі ризику захворюваності на туберкульоз, каже завідуюча дитячим відділенням Хмельницького обласного протитуберкульозного диспансеру, головний фтизіопедіатр області Світлана Гейващук. Та додає, санаторне лікування для цих дітей є контрольованим та, відповідно, найнадійнішим. У нас в області на початок цього року було зареєстровано біля 1100 дітей, які знаходились в контакті. Це основна така група ризику – це контакти. 1100 таких дітей в нас зареєстровано. Крім того, біля 1800 дітей – це діти, в яких вперше позитивна проба. Це віраж туберкулінової проби. І саме ці діти повинні бути обстежені, тому що саме перша зустріч з туберкульозною інфекцією може вилитись в локальний туберкульоз. І всі вони повинні були бути обстежені у фтизіатра, і всі вони повинні були отримати хіміопрофілактичне лікування. Але, як ми бачимо, після того, як діти хворіють, які діти хворіють, то в багатьох випадках це було упущено і не зроблено. От така думка лікарів. Попри очевидний факт відсутності фінансування державного і нестачу коштів в обласному бюджеті, депутати не підтримали проєкт і проголосували проти закриття. Чому? Ви знаєте, що кожен, я так скажу, що і департамент охорони здоров'я, тобто обласна адміністрація,
відстоює свою позицію, і депутати, звісно, відстоюють свою позицію. І, напевно, неможливо сказати, що хтось категорично не правий. Тому що я попередньо вже не буду повторюватися, звісно, я сказала, чому такі кроки були департаменту. Нечесно мовчати, говорити до 1 квітня, а потім поставити колективи перед фактом. Так, батьків, давайте краще ми це зробимо попереджувально і зрозуміємо, як жити. Тому що я особисто зустрічалася і з пані Світланою, головним лікарем, і приїжджали на особистий прийом до голови працівники цих закладів. І ми чесно говорили, що ми готові сьогодні різними департаментами, управліннями допомогти скласти різні бізнес-плани. Я була у громадах, де голови громад і Камінський Антон Петрович, і Веліна Заєць, вони теж казали, ми чекаємо від вас бізнес-планів. Один, другий проєкт, ми допоможемо, давайте перепрофілюємо, давайте будемо, чи це буде табір, тобто яким і в якомусь іншому форматі ці заклади однозначно повинні. Ніхто не хоче, щоб вони були закинуті і люди без роботи. Депутати в чому праві? Депутати праві в тому, що вони дали шанс колективам сьогодні, цим закладам, для того, щоб вони теж якби подумали, щоб вони трішечки якби заспокоїлись, почули оце попередження серйозне і використали цей шанс для того, щоб от спільно знайти форму, формат існування далі. І зрештою, працівники санаторію, вони члени громад тих, звичайно, на баланс яких, як варіант, мають передатися санаторії. Ми поспілкувалися також з представницею ОТГ Донна Євецької, і вона поділилася з нашою кореспонденткою тим, чи могли б вони утримувати санаторій, чи є на це кошти. А місцева жителька висловила припущення стосовно дальшої долі санаторію. Своє припущення. Давайте послухаємо. Офіційної інформації такої до нас не надійшло, як взяти її на баланс. Але, думаю, якщо буде таке звернення до нас чи передача на баланс, ми її візьмемо. Для функціонування забезпечити ми її поки не можемо, так, цей санаторій. Але візьмемо на баланс як будівлю, ну, поки тільки для збереження майна. А згодом, думаю, можливо, будемо шукати якісь спонсорів, меценатів, щоб її розвивати, зберегти, розвинути там якийсь зелений туризм, ну і інші там які цілі знайдемо. Старовинний маєток та водоспад давно привертає увагу бізнесменів, розповідає місцева мешканка та працівниця санаторію Галина Поліщук. Чутки в селі ходять, що хочуть комерцію якусь зробити, хочуть, у нас же прекрасний водопад, на який їздять і в будні дні, і в святкові, і хтось хоче якийсь там готель, хтось ще щось там. Якщо все ж приміщення перейде, візьме на баланс ОТГ, це приміщення, яким чином вони можуть скористатися своїм уже правом, і санаторій може стати об'єктом зовсім іншого призначення, як було сказано. Наскільки ризик великий? Чи то навіть не ризик? Я дуже рада, що, власне, ваш сюжет от став десь продовженням моєї думки, правда? Про те, так, що так. Всі ми сходимося на тому, що ми не повинні дати цим установам просто зникнути, так, щоб там перестало битися, пульсувати життя, однозначно. Але, можливо, оці жахачки, зрозуміло, чому вони з'являються, так? Хтось хоче купити, хтось хоче там загарбати. Ну, сьогодні не треба там боятися отаких викликів, а треба от навпаки пропонувати сервіс, зелений туризм, різні варіанти. Якщо сьогодні і так люди їздять в Маліївці, і Маліївці так, це місцина місце. Відома для
от з цього і починати. Тобто це прекрасно і його тільки розвивати, саме от це як комунальну установу. І нічого страшного, якщо це буде бізнес, якщо це, можливо, дасть якісь прибутки, і нехай навіть підприємництво там розвивається. Тобто я не думаю, що в цьому є щось такого страшного, а на те є депутатський корпус один, другий. Я думаю, що вони будуть насторожі, тому що вони всі патріоти своєї громади, люблять свої громади. Де ж вони дозволять, щоб там щось відбувалося? І, напевно, це і момент такий, який люди можуть бути працевлаштовані, якщо це звичайно буде, і спільно буде вирішуватися доля членами громади. А як справи в інших санаторіях в Кам'янці-Подільському, Великому Жванчику? Санаторії, ці, які ви назвали, вона десь подібна. Скажімо так, що у Великожванчицький теж санаторій, теж ми зустрічалися з головним лікарем. В них є інша така родзинка, в них соляна кімната. І ми теж говорили, що оце є той стрижень, от навколо чого, знову ж таки, можна розвивати майбутнє цього закладу. І, можливо, там ми більше сходилися, так міркували от з депутатами місцевими, про те, що от там саме, можливо, не просто дитячий санаторій, а там робити санаторій сімейний, щоб там приїжджали батьки з дітьми. І сьогодні, хто має от легенево-бронхіальні такі захворювання, це чудово сьогодні побути і полікуватися в такій кімнаті. Тому такі пропозиції, і люди, вони готові повноцінно заплатити за лікування. Тому що, ну, і от таким чином розвивати десь в цьому напрямку цей санаторій. Предметом обговорення було його майбутнє. І реагувати на запити людей, які можуть заплатити, так, і хочуть це зробити. Так. Це чому обмежувати, що це дитячий лише може бути? Так, якщо так, я хочу своєю дитиною там погуляти, її оздоровити. Прекрасна нагода. Знаєте, голова Хмельницької обласної ради так поділився з нами, яким чином будуть розвиватися події, тому що те, що не проголосували депутати, це вже доконаний факт, це вже сталося, треба щось робити далі. І далі у сюжеті ми почуємо, що будуть робити далі. Санаторій спробують зберегти у форматі оздоровчого комплексу для дітей, запевняє голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний. Та додає, депутати звернулись до профільних департаментів обласної адміністрації, аби ті надали їм реальні пропозиції щодо збереження санаторію. Думаю, що вдасться зберегти в форматі оздоровчого комплексу для діток, тобто в ту функцію. Тобто може змінитись назва, може змінитись трошки наповнення функціонал, може змінитись підпорядкованість його, не буде це окремою юридичною особою, а буде структурним підрозділом, відділенням. Майно відноситься до комунальної власності обласної ради. Об'єкт є культурною спадщиною, тобто про його якусь реалізацію чи щось, навіть у разі ліквідації об'єкту не йде. Мова може йти тільки про його передачу територіальній громаді з чи збереженням часткового функціоналу, чи з новим наповненням. Як ви вже казали, грошей до квітня вистачає, а потім уже буде те, що вирішують зробити. Як довго може тривати цей процес вирішення питання? Невизначеності. Як на мене, часу немає. Ми маємо вже сьогодні перестати чекати, перестати сподіватися, що хтось прийде і за нас цю проблему вирішить. І я, мабуть, би відповіла, на зустрічі була депутат Дунаєвецької міської ради, дуже активна пані, яка сказала так до колективу, що так, ми звикли, що прийде 15-те число, ми отримаємо аванс, і там вже буде кінець року, кінець місяця буде
бути зарплата. А сьогодні ми повинні зрозуміти, що це наші заклади, наші санаторії, і ми хочемо, щоб вони функціонували в новому форматі і просто перестати чекати і вже сьогодні пропонувати, тому що у нас є програми підтримки, є сьогодні небайдужі люди, є сьогодні якісь грантові програми, нам просто потрібно перестати чекати. Є, я бачу, там колектив дуже зацікавлений, молодий, який здатний на нові ідеї, креативні ідеї. Ми точно допоможемо з боку адміністрації, і я бачу бажання з боку селищної Дунаєвецької міської ради. І тому, якщо сьогодні вже не будемо чекати, тому і не будемо сподіватися, що в нас ще багато часу, 3 місяці, і будемо сьогодні думати, тому до 1 квітня ми будемо працювати в новому форматі. І дуже коротенько про Дністер. Він залишається, але реорганізація буде, так? Не, реорганізація – це перетворення його в комунальне неприбуткове підприємство. Ну, він залишається, так, сьогодні, і там можуть оздоровлюватися діти, які цього потребують. Абсолютно, абсолютно, так. Добре, дякую вам, пані Світлано, за те, що прийшли до нас і розповіли, що не все так... Сумно, що є перспективи і треба братися за справи, напевно, все буде в руках людей, які в цьому зацікавлені, в тому, щоб все продовжилося, щоб життя продовжувалося. Як буде, ми побачимо вже зовсім скоро, бо рік вже закінчується, а на сьогодні тема дня завершується. Радіоверсію «Темення» ви можете слухати в ефірі Українського радіо «Поділля Центр». Гарного вам усім вечора. До зустрічі у наступній темі дня.